а ось квартал. О, по Gangnam Style. Стоп. Диджу стайл. Це все Диджу стайл. Пакет Диджу стайл. Тобі скоріше треба брати. Тариф трьома нулями. Дешевше лиш мовчати. Нуль мережі, нуль в інтернеті. На жарти нуль. Це все Диджу стайл. Нуль на Київстар, інтернет та жарти. Диджу стайл. Дешевше тільки мовчати.